Вже другий рік поспіль майбутніх студентів з нетерпінням чекають на святі Дня відкритих дверей будівлі приймальної комісії на Ольгіївській, 13. Щоб ті, хто мріють стати лікарями, вже зараз знали, куди треба нести свої документи та які предмети краще обрати для складання НМТ. А сьогодні день відкритих дверей у нашому національному медичному університеті. По першу чергу ми робимо реєстрацію. Ви приходите до нашого столику, ми у вас запитуємо деякі деталі, тобто ваші прізвище, ім'я по батькові, школу, в якій ви навчаєтесь, та також контактний номер телефону. Після цього ви приходите до нашого залу, де будете чути декілька слів щодо нашого медичного університету. Та вже після цього ми збираємо маленькі групки до 15 людей та йдемо на деякі локації та дивимося наш чудовий університет. Поки одні гості проходять реєстрації, інші вже роблять світлини біля спеціальної фотозони. Адже свято повинне запам'ятатися надовго. До учнів старших класів, медичних коледжів та їх батьків звернувся з вітальним словом ректор університету Валерій Запорожан. Сьогодні особливий день, коли ми знайомимо вас, можливо, з вашою майбутньою альма-матер. До понад 120 років працювали і працюють видатні вчені, засновники та продовжувачі багатьох наукових шкіл, які здобули університету всесвітню славу. Ви обираєте шлях, де ваша допомога та підтримка змінять життя людей, зроблять його кращим та тривалішим. І ми сподіваємося, що саме наш університет стане тим місцем, де ви зможете здійснювати свої мрії. Слова Валерія Миколайовича про місце, де здійснюються мрії, підкріплюються не тільки його особистою біографією, але й розповідями про тисячі великих випускників Одеського національного медичного університету, які зробили вагомий внесок у розвиток світової медичної науки. Майбутнім студентам розповіли про основні віхи 124-річної історії університету, факультети, кафедри, про історичні будівлі, в яких розташовуються кафедри, та запросили на цікаву екскурсію. Перед відвідувачами гостинно відкрили свої двері старіші кафедри ОНМЕДУ – анестезії, інтенсивної терапії і медицини невідкладних станів, пропедевтики дитячих хвороб, акушерства та гінекології. Викладачі та студенти розповідали не тільки про історію кожного окремого підрозділу, але й про нові досягнення. Наприклад, майбутнім педіатрам розказали, як треба надавати допомогу дитині, яка ще не може розмовляти і сказати, що в неї болить. Провели легендарними коридорами старих корпусів університетської клініки. На кафедрі фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання охочі мали можливість на собі випробувати нові тренажери для реабілітації хворих та зрозуміти, чим ці тренажери відрізняються від тих, які використовують у спортивних залах. А на кафедрі симуляційних медичних технологій майбутніх студентів чекали тренінги з надання першої домедичної невідкладної допомоги. На сьогоднішній день дуже важливої частини нашого життя. Ми показали нашим майбутнім лікарям, як виконувати прийом Геймліха, трошечки теорії. Проте ми побачили, що їх дуже зацікавили наші манекени, взагалі велика кількість і широкий спектр навичок, що можемо показати, продемонструвати і навчити їх робити на нашій кафедрі. Вони досить відгукнулися до практичних навичок. Ми навчили, показали, розказали, відповіли на якісь питання, що не стосуються саме цієї теоретичної, практичної частини, відповіли на якісь більш особисті питання з приводу навчання. І зрозуміли, що це насправді ті люди, які хочуть стати лікарями. Вступайте в наш Одеський національний медичний університет. Ставайте героями майбутнього і теперішнього часу. Окрема частина ознайомчої програми – симуляційний центр стоматологічного факультету. Тут бажаючі могли самі запломбувати зуба, правда, манекену. Але ці манекени дуже природньо виглядають, та й зуби в них майже як справжні. Тому емоцій у гостей було дуже багато. Емоції прикольні, класні. Стоматологом хочу бути. Це допомога людям, нашим українцям, нашому народу. Якщо б не лікарі, не було б гарного народу. Я з 5 років завжди ходив до стоматолога, тому що я вважав цукер, це дуже гарно. Та, стоматолог – це рідне для мене вже. У мене були проєкти, 4 пломби. Це дуже гарно, та й заробіток.
Я дуже хочу стати хірургом або пластичним хірургом. Мені це дуже цікаво. Сьогодні ми проходили практику з накладання турнікетів на кровотечі в людини. Та ми також практикувалися, як це робиться, накладали бінти. Можна зберегти життя людині, навіть якщо я не буду в подальшому лікарем, це може пригодитися в житті. Сьогоднішній день відкритих дверей в Одеському національному медичному університеті – це тільки один з цікавих заходів для майбутніх студентів. Цей захід, День відкритих дверей, це тільки один з багатьох запланованих нашим університетом заходів, серед яких і відвідування нашими активними групами шкіл регіону, також медичних коледжів. Також ми плануємо провести ще декілька подібних заходів через певний проміжок часу. Тож радимо всім бажаючим потрапити на свято справжньої медицини, слідкувати за нашими анонсами, підписуватися на ресурси Одеського національного медичного університету та готуватися гарно скласти тестування, адже медицина поістині є найшляхетніша з усіх мистецтв. І ці слова Гіппократа підтверджені тисячоліттями нашої цивілізації.